Як математик, я хочу сказати, що 31 – це число просте. Але для нас, для України, для нашої історії 31 – це дуже непросте число, особливо сьогодні. За ці роки незалежності України ми мали щастя дати освіту, якісну освіту, патріотичну освіту десяткам тисяч, сотням тисяч наших молодих українців, які виросли вже за часів незалежної України. Тисячі з них пішли працювати в школи, в дитячі садочки, створювали нові інтелектуальні цінності, створювали нову Україну. Вони передавали дух оцієї свободи, яка була сформована за ці 31 рік, наступним поколінням. І тому цілком логічно, що сучасні батьки, вчителі, діти сприймають руський мир і окупацію, яка прийшла, не з квітами і не з вітаннями. Вони це сприймають як посягання на незалежність нашої країни, причому вже на генетичному рівні. Бо цей дух свободи, навіть з присмаком анархії, це стало невід'ємною частиною життя України і українського народу. І я пишаюсь тим, що Херсонський державний університет міцно тримає цей освітянський фронт. Ми, попри все натхнення, продовжуємо робити свою справу заради нашого майбутнього, заради майбутнього наших дітей і наших онуків. Я хочу сьогодні поздоровити всіх нас, дорогих українців, що ми все подолаємо, що це дуже складно, але віра в те, що незалежність України прийшла і її вже ніколи і нікому ми її не віддамо, буде завжди з нами. З днем народження, наша рідна Україна, наша незламна і непереможна країна. Слава Україні!